Бажаю здоров'я. Шановні присутні, шановні панове офіцери, сержанти, солдати, маю честь сьогодні бути тут, привітати вас, подякувати за захист українського кордону і не тільки кордону. Знаєте, хочеться говорити про кордон, коли знаходишся саме тут, на Волині, біля кордонів України з Білорусією, України з Польщею. І хотів сказати якісь теплі, важливі слова про захист нашого кордону, українського. Але я знаю, що ви люди героїчні, міцні, хотів би перш за все вам подякувати, шановні наші прикордонники, подякувати за захист нашої держави в Бахмуті. Знаю, як міцно ви там стояли, тримали Бахмут. Хотів подякувати вам і вашим побратимам і вшанувати пам'ять, перш за все, тих, кого сьогодні з вами тут немає, хто так само, як і ви, пліч-опліч захищав кожен метр нашої землі. Ну, а вам ще раз хочу побажати здоров'я, такої міцності вашим близьким, рідним, тепла і всього тільки найкращого. Велика гордість, я думаю, для них, і вони всі пишаються. Не тільки вони, всі ми пишаємося, що у нас є такі міцні прикордонники. Я вам бажаю зберегти цю міць, вона дуже важлива, і додати до цієї міці ще ту справедливість і ту лють, яка дійсно є в нас, в захисті нашої держави. Бажаю всім вам, всім нам тільки перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дуже потрібно для всіх в Україні. Слава Україні! Героям слава!